дає команду, що нам одеським сепаратистам каже, нам потрібна сесія Одеської облради, і вечором того дня Скорик призначає, там, ініціює сесію Одеської обласної ради. Тому я думаю, що правоохоронців насправді є дуже багато питань до Скорика, йому є про що відповідати перед народом України, а це йому трішечки так, щоб готувався. Успокойтесь, кончайте, идите на место. Ну зачем я провоцирую? Ну зачем?